З державними стягами та Україною в серці. Дніпряни йдуть святковою ходою від облдержадміністрації до музею АТО. До святкування долучилися декілька тисяч патріотів. І малі, і дорослі. До ходи патріотів у Дніпрі долучилися цілими родинами. Пан Ігор розповідає, таке святкування Дня Незалежності в їхній сім'ї вже традиція. День Незалежності – це в першу чергу державне свято, дуже важливе свято, мабуть, найважливіше за весь рік. Воно означає, що наша країна стала, точніше, відновила свою незалежність від Російської імперії. Пройшов понад 3 кілометри центром міста і пан Анатолій. Каже, усе життя його серце болить за Україну та жадає для неї світлого майбутнього. Сьогодні ми радіємо, тому що ми сьогодні святкуємо себе на своїй землі, в своїй країні. Як би нам не складно було, і війна буде, ми її переможемо. Ми не збираємося капітулювати ні перед ким. Хода військових, волонтерів і патріотів фінішувала біля музею АТО. Тут на Дніпрян чекав концерт. На ньому виконували пісні, які написали в зоні бойових дій на Сході. Саме сьогодні пісні, народжені в АТО, нагадують людям, що саме ми вдячні тим, хто віддав життя за нашу волю, за нашу свободу, за нашу країну. Піснями лікує душу пан Олег. Він 2 роки захищав Україну на Сході. Розповідає, коли повернувся, серце все одно залишилося на передовій разом з побратимами. У піснях всі його переживання. Коли ми пішли на війну, у нас були тільки якісь афганські пісні або військові пісні Другої світової. Але хотілося свій контент, хотілося щось своє. Знаходили вірші різні, волонтери теж включалися, виставляли вірші, появилися пісні. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».